дорога українська родино! В цей прекрасний травневий день, коли природа сповнена цвітіння, а людські душі – сподівань і надій, ми відзначаємо 40-річчя від дня заснування Єзупільської дитячої музичної школи. Щире твоє слово, небо твоє ніжно-голубе. Краю мій коханий, земле колискова, обіймаю піснею тебе. Краю мій зелений, золото вербове, стежка моя, роси голубі. Краю мій коханий, сонце веселкове, уклоняюсь піснею тобі. Давай.
вже вечір вечоріє, та пісня наша дзвенить. Керівник Марія Костюк. А зараз до слова я запрошую директора Єзупільської дитячої музичної школи пана Василя Богдановича Величка. Присутніх в залі. Єзупільська дитяча музична школа відкрита рішенням виконавчого комітету Івано-Франківської обласної ради 22 вересня 1975 року. Школа має філіал «Слово Загвіздя», який був відкритий у серпні 91-го року, а також були відкриті класи на базі Павлівської загальноосвітньої школи, які пропрацювали з 84-го по 12-ті роки. До 96-го ми мали філіал у селі Ямниці. Ініціатором створення музичної школи в селищі Ізупі, на той час селище міського типу Жовтень, став місцевий викладач по класу духових інструментів Шидак Михайло Іванович. Наступними керівниками були Пересунько Дмитро Іванович, Заморозевич Михайло Васильович, Добровольський, Євген Іванович, Білан Петро Євгенович. Тих, кого немає живих, ми помінули вічну пам'ять перед концертом. З жовтня 97-го року колектив школи очолюю я, Величко Василь Богданович, вихованець цього навчального закладу «Кирі». Після відкриття школи у 76-му році став учнем першого класу. Тому для мене особливо є дуже приємним цей святковий концерт нагоди 40-річчя від дня заснування тоді жовтневої, тепер і Ізупільської дитячої музичної школи. За ці роки значно покращується навчально-виховний процес, зросла матеріально-технічна база, все це за підтримки селищної та районної влади. Перші особи, які є сьогодні також присутні, це селищний голова Ізополя Ганна Євстахівна Кушнір та начальник відділу культури нашого району Олександра Миколаївна Стефінко. Привітаємо їм оплесками, будь ласка. Дуже дякую. Хочу подякувати всім спонсорам, які допомогли, хто грішми, хто матеріалами, щоб зробити ремонт класів для того, щоб ми успішно в цьому навчальному році пройшли акредитацію школи. Назву тут присутніх спонсорів, депутатів районної ради. Це, значить, Михайло Іванович Юркевич, запрошений був Мирослав Семенович Білецький. Ну, маємо надію, що може ще підійде. Та підприємець Михайло Михайлович Драбчук. Привітаємо їх оплесками, будь ласка. Ми особливо цих і інших спонсорів відзначимо у районній газеті «Вперед». Хочу подякувати керівникам та керованими ними колективами викладачів музичних шкіл та шкіл мистецтв нашого району за матеріальну допомогу нашому викладачу Андрію Васильовичу Палійчуку, який служить для того на Сході. Дякую за молитви, до речі, дякую за надійну підтримку директорам шкіл у сфері освіти, учні яких навчаються в нас селище Єзупіль, Свіреву, села Загвіздя, Побережжя, Манусівки, Сільця, Тязево. Дуже дякую всім викладачам, які пропрацювали минулими роками разом з нами і творили історію Єзупільської дитячої медичної школи. Деякі з них тут присутні в залі. Це Олександр Михайлович Шендак, Людмила Васильовна Гнибіда, Ольга Іванівна Парипа. Привітаємо їх обласними, будь ласка. Щиро дякую також учням, випускникам, які отримали початкову музичну освіту і надалі беруть участь у різних професійних та аматорських колективах, співають у церковних хорах, підтримують наші звичаї та традиції. Також деякі з них тут присутні сьогодні в залі. І їх вітаємо. За 40-річну історію школи її закінчили 440 випускників. Понад 40 випускників продовжили музичну освіту в середніх і вищих учбових закладах. Список додається, читати не буду, щоб зекономити час. Сьогодні в школі проводиться навчання по 9 спеціальностях, працює 14 викладачів, навчається 88 учнів. Викладачі музичної школи – це професійні музиканти, творці музичного мистецтва, які є активними учасниками різних творчих колективів. Нас можна побачити не тільки у класах музичної школи, але й на сценах сіл, селища, району та області. Велике значення в школі надається діяльності творчих колективів, в яких діти набувають навиків особливого музикування. Цією метою у школі працюють такі учнівські колективи. Хор, керівник Марія Ліна Костюк, концертмейстер Шабран, фортепіанні ансамблі, керівники Костенка, Ткачівська, Павлів, ансамбль Скрипалів, керівники Шатрук, Логвінова, ансамбль туристів, керівники Бацяк, Савчук, ансамбль народної музики, керівник Дзеба, ансамбль баяністів, керівник Стефанишин, ансамбль саксофоністів, керівник Палійчук, Павлюк, ансамбль духових інструментів, керівник Величко. Ці колективи ви сьогодні почуєте під час концертної програми. Я думаю, вірніше, думаю і, можливо, знаю, що ви не знаєте цього, що з вересня 2014 року у нас працює сайт, інтернет, сайт музичної школи за адресою з маленької букви «Єзупіль» англійськими буквами.тк.
На нашому сайті ви можете знайти різноманітну інформацію, побачити фото та відеоматеріали про творче життя школи. Дуже цікаво, заходьте, будь ласка, туди. З метою забезпечення виховання підростаючого покоління викладачі Ізупінської дитячої музичної школи спрямовують свої зусилля на навчання та досягнення високого рівня виконавської майстерності гри на музичних інструментах, виховання учнів у дусі національного відродження та розвитку духовної естетичної культури. Кожного навчального року учні дитячої музичної школи є переможцями та лауреатами обласних та районних конкурсів. І за їхні успіхи у конкурсах та з нагоди 40-річчя заснування музичної школи сьогодні вони будуть нагороджуватися грамотами. Переможцями обласного конкурсу виконавської майстерності у цьому 14-15 навчальному році стали Оксана Сисак, Бандура, друге місце, клас викладача Бацяк Оксана Михайлівна, Оксана Величко, 5 клас Бандура, друге місце, клас викладача Бацяк Оксана Михайлівна, Юдокія Мажак, 5 клас саксофон, друге місце, клас викладача Павлічука Андрія Васильовича, Оксана Сисак, 6 клас вокал, третє місце, клас викладача Федорник Наталі Богдані. Вокальний ансамбль «Ручні веселі ноти», третє місце, керівник Костюк Марія Андріївна. Переможцями це були обласного конкурсу. Районного конкурсу стали переможцями такі учні Діана Дзева, 5 клас номінації «Бандурист-інструменталіст», клас викладача Бацяк Оксана Михайлівна та Руслан Лещишин по класу саксофона, клас викладача Павлічука Андрія Васильовича. Прошу названих дітей вставати в один рядочок, так як ми з вами попередньо домовлялися, я не бачу. За досягнення високого рівня виконавської майстерності, гри в музичних інструментах та з нагоди 40-річчя музичної школи грамотами нагороджуються такі учні. Прошу, грамотами нагороджуються далі продовжуємо такі учні. Яна Кіньгіцька, Софія Танасійчук, Богдана Валійник, Марія Циганюк, Христина Дравчук, Софія Ковтун, Ольга Бойчук, Аліна Пушко, Христина Регей, Олег Величко, Анжеліка Бузля, Андрій Дорошенко, Інна Білецька, Богдан Шевченко, Віталія Кривошея, Софія Козачок, Єлизавета Королик, Олег Ставичний та Михайло Пашко. Здачі перевідних академ-концертів будуть нагороджені подяками за відміни навчання та з нагоди 40-річчя заснування музичної школи такі учні Юлія Владика, Ірина Галипченко, Любомир Андрушко, Таїсія Соколюк, Юрій Калин, Вікторія Шіндак, Михайло Пушка, Уляна Олійник, Ірина Зубяк, Катя Пашко, Назар Ковальський, Святослава Гаджина, Вікторія Гнощак, Микола Пашко, Віктор Паркола, Владислав Дзебах, Олександр Курілець, Владислав Курілець, Владислав Савчук, Арсен Попович, Микола Бойчук, Ганна Юркевич, Аріна Мельник, Артем Білоус, Аріна Доцяк, Юлія Коропецька, Дарина Бабійчук та Олександра Настишин. Бажаю всім мирного неба над головою, хай здорові живуть наші учні, їхні батьки, які добре виховують своїх дітей, та викладачі музичної школи на многоя і благоя літа. Oh.
ще раз, хай живе Ізупецька дитяча музична школа. Слава Україні! Героям слава! Та Богдани Оліни, клас викладача Галини Павлів. Землі. Музика Богдани Фільц, слова Тараса Шевченка «Зацвіла в долині». Thank you.
Мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. Клас викладача Василя. Thank you.
Подай нам, Боже, в мирі жити і Україну прославлять, бо ми, твої вкраїнські діти, зійшли нам, Боже, благодать. Музика Коваля, слова Гірського, о, дай нам, Боже, виконує учнівський вокальний ансамбль, керівник Марія Костюк.
аранжування Оксани Белько. Виконує випускниця школи Оксана Белько. Thank you.
Гусака. Виконує учень 3 класу Олег Ставичний, клас викладача Ігоря Штефанишина. Клас викладача Тетяни Ткачівської. Thank you.
слова в польовозі. Я бандурі відкрию душу. Виконує учениця 6 класу Оксана Сисар. Клас викладача Оксани Бацяк. Веселенськ.
художній керівник Галина Бибук.
Сиповий, Веснянка, виконує учень 3 класу Попович Арсен, клас викладача Василя Величка. Виконує ансамбль піаністів у складі Аліни Пушко та Яни Книгницької, клас викладача Віолети Костенко. Керівник Ігор Штефанишин. Thank you.
Христина. Виконує ансамбль піаністів у складі Христини Регей та Христини Драбчук. Клас викладача Тетяни Ткачівської. Клас викладача Ігора Штефанишина. Thank you.
така чарівна пісня, серед яких на світі славних мов, то серце від журби неначе стисне, а то навіє радість і любов. Слова і музика Анатолія Косанатольського «Коли заснули сині гори» виконує учениця 6 класу Оксана Сисак, клас викладача Наталії Федорняк, концертмейстер Тетяна Ткачівська. Віолетти Костенко. Я
Мати, зазихає в стегу материнка. Виконує дует бандуристів у складі Наталії Федорняк та випускниці школи Оксани Бенько.
бандуристів у складі Оксани Величко та Діани Дзели. Клас викладача Оксани Пацяк. Рідний зорепад і вином по річку плив.
Як вишиванка стелиться дорога, червона нитка чорно потягла, і біль розлук, і радість, і тривоги усе нам доля і сповна дала. Вишиванка виконує танцювальний колектив «Весела академія». Я вже люблю тебе давним-давно, можливо, тисячу,
а може більше років. Понесли в небо білі голуби твою святковість і твою буденність. Та більш за все на світі я люблю твою неперевершену пісенність. Ой, піду я лугом стежкою юнкою, де червоні ружі, як мої літа, там живе коханий, серденьком обраний, що мене так ніжно пригортав. Там живе привела мені
навики гри на музичному інструменті. І хоч далі я навчалася гри на фортепіано, але проводила уроки у загальноосвітній школі я саме на баяні. І підіграти любову мелодію або просто зіграти я могла саме на баяні. Тож велика їй вдячність за це. Ваш колектив дитячої єзуїтської музичної школи – це люди, які вкладають серце і душу у своїх учнів. Наші діти, наші учні не можуть бути недобрими, бо в їхніх сердечках ваша любов і любов до музики. Я впевнена, що очільник вашого колективу Василь Богданович Величко все робить для того, щоб ваш колектив був згуртований і щоб вам гарно працювалося у ваших класах. Тож дозвольте мені від управління культури обласної державної адміністрації Василю Богдановичу, підніміться, будь ласка, вручити вам грамоту. Від обласного управління культури я вручаю грамоту Олеську Василю Богдановичу, директору Єзуїтської музичної школи, викладачу по класу духових інструментів. Будь ласка, я хочу вам, користуючись нагодою, побажати вам здоров'я, сказати вам, щоб ви допомагали нашим молодим викладачам, бо вони потребують нашої підтримки і допомоги, щоб ви цінували старше покоління, бо вони мають досвід і майстерність. І хочу вам сказати, щоб ви у своєму арсеналі завжди мали добре слово для наших колег, і нехай воно повертається до вас шаною і дякую. Дякую вам. Якщо людина, крім своєї основної роботи, займається ще улюбленою справою, то на це йде подвійна сила і подвійна енергія. А улюбленою справою не можна займатися без любові і непрофесійно. Я теж, користуючись нагодою, хочу щиро привітати свою колегу і теж від управління культури обласної державної адміністрації нагородити свою колегу Костенко Віолетту Василівну, завідувача фортепіанним відділом, викладача по класу фортепіано Єзупільської музичної школи. Здоров'я, творчого натхнення і сказати їй, щоб її чарівний голос ще довго звучав на сценах району і області. А вам всім я хочу побажати, всім нам, словами матері Терези, не зважаючи ні на що і наперекір всьому, надіятись, вірити і любити, бо тільки так ми зможемо подолати безнадію, зневіру і ненависть. Всім доброго здоров'я, ще раз вас всіх з ювілеєм. А так як наш дует носить назву дуже гарної жіночої прикраси «Гердан», і наші пісні теж такі ж чудові. Для вас всіх ще одне музичне вітання. А перед музичним вітанням я хочу привітати музичну школу, її керівника Василя Богдановича Величка, всіх-всіх викладачів собі 40-річним ювілеєм. Для колективу це не мала, це вже є поважна дата. Я хочу їм подякувати за їхню працю. За їхню працю не тільки, скажімо, духовну, мистецтву, але подякувати їм за працю фізичну. Тому що цього року школа проходила акредитацію черговий раз. І вони її витримали з гідністю. При цьому вчителі приклали багато своїх коштів, щоб обладнати свої приміщення, свої класи, які вони надалі будуть працювати. Я дякую вам за те, що ви виправдали покладене на вас ношу, і наша школа музична далі буде працювати в нашому населеному пункті. Я хочу вручити грамоту на
директор Величко Василь Богданович, за пропаганду музичного мистецтва, добру роботу і високий професіоналізм. Великий особистий внесок кожного викладача у розвиток закладу музики, активну участь в громадському житті селища та з нагоди 40-річчя дня заснування Єдутівської дитячої музичної школи. І одночасно хочу вручити їй маленьку премію, оскільки я не могла прикластися з тих чи інших зусиль голова селищної ради, щоб надати їм якусь матеріальну допомогу у обладнанні їхніх класів, то нехай же ця маленька премія буде їм як подарок на їхнє святкування. Але особливо я ще хотіла виділити деяких вчителів. І першу грамоту, яку я хотіла вручити, це Полічук Андрій Васильович. Ми всі запівчани запам'ятали цього вчителя-саксофоніста тим ансамблем, хто був на концерті, який виступив перед нами. Це дійсно прекрасний вчитель, чудова людина, майстер і професіонал своєї справи. Це людина, яка зараз знаходиться в АТО. Я хочу, щоб він знав, що ми про нього пам'ятаємо і ми його підтримуємо. Василь Богданович, я хочу, щоб ви передали цю грамоту. В музичній школі працюють люди, яких вже можна назвати єзупівськими. Я думаю, що навіть недовго думаючи залом і зразу скажуть, що друг Микола Васильович. Я хочу подякувати Миколі Васильовичу Шостаку за його плідну працю на викладацькій ниві, особистий внесок у розвиток дитячого музичного закладу, активну участь в громадському житті селища та з нагоди 40-річчя заснування єзупівської дитячої музичної школи. Викладачу по класу акордеону, нашому жителю Єзуполя. Людина, яка завжди прикладається до всіх заходів. Людина, яка прикладає свою працю і в нашому ясну садочку. Нехай Господь Бог йому і надальше допомагає його нелегкій праці. Костяк Марія Андріївна. Ну, напевно, немає, важко піднайти слово, про яке можна сказати, яке можна оцінити цю людину. Ну, дійсно майстер, висококласний спеціаліст, людина, яка з душею завжди виконує всі твори, з душею з нею можна поспілкуватися. Людина дійсно, яка вкладає душу у свою працю. Марія Андріївна, Костяк. А людина, яка співає серцем по ліву руку біля мене. Віолетта Васильівна, її чудовий, прекрасний голос неодноразово зачаровував наш зал. І я думаю, що довго-довго буде нас тішити. Я вам дуже дякую, я вас люблю, шаную, щастя вам, всього самого доброго. Ну, не старожила, але я би сказала, я зубівчанка. Тому що ще з дитячих років вона вступала на цій сцені своїм чарівним голоском, своєю прекрасною, чудесною грою на бандурі. Федорняк Наталія Богданівна, я запрошую на сцену. Ну, а шафран Лариса Васильівна, окраса завжди і всіх заходів. Лариса Васильівна, я запрошую. Багато праці для того, щоб наші заходи, які проходять в нашому клубі, де бере участь музична школа, завжди прийшли на належному рівні. Дякую. А Павлю Галина Іванівна, всі її прекрасно знаєте, бо вона майже є зубільчанка. Галина Іванівна, я запрошую.
Хмельницькій Тетяні Юріївні, викладачу класу фортепіано. Ви чули її учнів на цій сцені. Дякуємо вам, Тетяна Юріївна. Я хочу вручити Штефанишину Ігорю Михайловичу, викладачу по класу баян. Дякую за роботу, успіхів у праці. Ігорю. З цієї сцени, з нагоди цього свята, я хочу подякувати від себе, і я думаю, що Василь Богданович буде дякувати Лесі Миколаївні Стефінко, начальнику відділу культури нашої Тисменської адміністрації, з того, що вона не є байдужою до культури і зупиня. Леся Миколаївна завжди старається прикластися чи до народного дому, чи до музичної школи. Вона допомагає нам жити. Ми вам дякуємо і прошу подякувати операм завжди. Ще раз 40-річчям Єзупільська дитяча музична школа. Успіхів вам! Всього самого-самого доброго! Дуже дякую! А ще тепер музичне вітання для всіх! Місто спить, згасло.
сола, мелодія для ангела. Виконує учениця 5 класу Євдокія Мажак, клас викладача Андрія Полійчука, Віталія Павлюка, концертмайстер Віолета Костенко.
Астор П'яцола, «Ля Маерте дель Ангел». Виконує квартет у складі Анни Плетяк – скрипка, Наталії Федорняк – бандура, Тетяни Ткачівської – фортепіано та Михайла Дзеби – акордеон. Ними очищують і обіймають, і розливаються морем безкраїм. Осійчук. Парафраз на теми Гершвіна.
Виконує квартет саксофоністів у складі Михайла Пашка, Юрія Калина, Руслана Лещишина та Віталія Павлюка.
один. Концертний вальс «Наближення». Виконує учень 7 класу Олег Величко. Клас викладача Віолетти Костенко. Сестри любові, криниці невичерпної краси. На сцені ансамбль народної музики, керівник Михайло Дзеба. Українська народна пісня «Чорні брови», аранжування Олега Камінського. Ваші оплески.
Аранжування Олега Камінського. Переклад Михайла Дзеби.
співати Яся не відкажу. Коломийку заспіваю, як ми веселенько, Коломийку заспіваю, як болить серденько. Музика Гнатишина, Коломийка. Виконує вокальний ансамбль викладачів школи. Керівник Марія Костюк. Вирос сала, де зерно на калині, що весни під вікном.
свідомості наше свято підходить до завершення. І зараз я з великою приємністю запрошую до вітального слова голову начальника відділу культури Тисменницької районної державної адміністрації пані Олександру Стефінко. Ваші оплески. А також ректора школи для вивчення грамот. Доброго всім дня! Христос Воскрес! Отака наша Україна, наша земля. Така наша земля багата на таланти, ті, які ми сьогодні бачили на цій сцені. Така наша земля багата традиціями, звичаями. І дякувати Богу, що є музична школа тут, в Єзуполі, яка вчить ті молоді таланти, вчить гри на інструментах, вчить співати, вчить, зрештою, розуміти, що таке прекрасне. І я сьогодні хочу щиро подякувати всім викладачам музичної школи, які, ви знаєте, в чому ще сила? Сила в тому, що викладачі поруч з учнями на сцені співають, грають. І ви знаєте, це надзвичайно добре, бо є в кого вчитися. Повірте мені, що є школи, де викладачі не виходять на сцену, а тут всі співають, тут всі грають. Мабуть, як ви сказали, затанцювати і затанцювали би. Тому я їм сьогодні скажу щире вам спасибі, шановні, що робите велику справу. Ви знаєте, наші діти талановиті, але треба отой талант вміти розвинути і треба вміти донести його до вас. Але ви знаєте, як би викладачі не старалися, але якщо немає взаєморозуміння з боку батьків, бо батьки нині роблять дуже багато. Батьки сприяють, щоб їхня дитина розвивалася. Можливо, нині і нелегко десь в сім'ї виділити оті гривні, щоб заплатити за навчання. Я скажу, що не так уже й багато, але може комусь і важко. Але можливо, ви відриваєте десь від свого сімейного бюджету, але ви відчуваєте, що дитину треба вчити. Треба вчити прекрасному. Не всі стануть музикантами. Не всі будуть поступати в спеціалізовані музичні заклади. Ви це прекрасно розумієте. Але ви знаєте, коли дитина закінчила музичну школу, вона ніколи не буде поганою людиною. Бо викладачі і ви, батьки, зуміли закласти її душу і серце прекрасне. Тому я дякую вам. Я дякую сьогодні і Роману Недоступу, директору будинку культури. Ви знаєте, у нас мало є в районі отак збережених гарно будинків культури. Тут завжди тепло. Тут завжди тепло. І ваші діти, наші діти мають можливість співати, танцювати на цій сцені. Я вам щиро дякую, Романе, і дякую тому колективу, який працює з художнім керівниками. Я бачу, пані Наталя є. Ви знаєте, від нас спільно, ми разом, спільно можемо зробити дуже багато. І ми дійсно зробили те, що ми сьогодні побачили на сцені. Ольга Олександрівна Парішник. Ви подивіться, ну це ж не можна не радіти. Не можна не радіти, не дивлячись на оцих дітей. Тому ще раз кажу всім вам, батькам, дідусям, бабусям, викладачам, художнім керівникам, дякую. І за поданням директора школи я хочу нагородити грамотою відділу культури викладачів окремих музичної школи. Всі вони практично сьогодні нагороджені. Але скажу вам, школа готувалася до атестації в цьому році. І руками викладачів зроблено дуже-дуже багато. Я думаю, що ви всі були в музичній школі, в класах і бачили, скільки особисто вони доклали до того, щоб було комфортно займатися учням, щоб їм там було тепло. Відділ культури також доклався, бо поміняв всі вікна в музичній школі. Може, не скромно, що так сказала, але
хотілося прикластися, тому що бачила, що тут працюють. Ви знаєте, сьогодні я вручаю грамоти. На карточці вже, напевно, премія поступила, якого я зараз буду називати, але грамоту вручаю при всіх. Лариса Володимирівна, яскрава, красива, неповторна, перш за все, така пані і дуже хороший викладач. Дякую. Витриманості. І отих маленьких дітей лише поскладати на сцені, як важко, а ще й навчити так співати чистенько, гарно. Ви знаєте, ну, це талант. І ми вам дякуємо за цей талант. Дякую. Віолетта Васильівна, я перепрошую, я так співаюся. Віолетта Васильівна, ви ж бачите, ну як можуть діти не хотіти йти вчитися, коли є такий соловейко в школі. Така талановита, гарна людина. Віолетта Васильівна, дякую вам. Дякую, що ви така є. Ви сьогодні добре сказала, Ганна Єстахівна, що він вже майже як ізопільшанин. Бо скільки років і скільки ви вже випустили учнів, тому, мабуть, всі ізопільшани. І я кажу вам сьогодні дякую. Бог дає сили ще вчити, вчити. Це були грамоти відділу культури, але я хочу вам сказати, що наша адміністрація районна, вона гордиться тим, що є така музична школа в Єзуполі. Бо прекрасно, я вам скажу, що не тільки в Єзуполі вони на сцені, вони дуже активні викладачі у громадському житті району. Практично всі концерти відбуваються за участю викладачів, чи одного, чи двох, чи трьох, але вони дуже активні. І тому мені сьогодні голова районної державної адміністрації, голова районної ради доручили вручити грамоти і премії Оксані Михайлівні Бацяк. Кажуть, як диригент, як він закерує, щоб оркестр добре грав, правда? Так він і грає. Отак сьогодні хочеться сказати добре слово і директору школи, бо все ж таки від керівника залежить багато. Як і в кожній хаті, бувають, певно, буває всякі. Десь треба підказати, десь треба на щось натякнути і учневі, і вчителю, але важливо не це, важливий результат. А результат є. Тому сьогодні нагороджується грамотою районної адміністрації районної ради директор школи Величко Василь Богданович. Дякую. Ще раз вам усім дякую за те, що ви такі є. Гарні, мудрі, добрі люди. І тут, і тут. Я на завершення також хочу подякувати викладачам нашої школи, бо дійсно, знаєте, говорити вже не буду нічого, бо це все, що ви побачили, це вже все сказано, цим все сказано. Хочу сьогодні їм вручити ці грамоти від дирекції школи. Але ще, поки буду вручати грамоти, дякую нашим викладачам, які вже на заслуженому відпочинку, це є Людмила Васильівна Нагнибіда, Олександр Михайлович Шиндак і
яка в нас працювала раніше, Ольга Іванівна Парипов, і працює, нас навідується, кажуть, і все, ми тішимося, що ви сьогодні прийшли. Дякую ще раз всім, хто сьогодні прийшов, і тим значить, депутатам, яких я запрошував, і тим, кого немає, але я також їм дякую, бо вони того вартують. Ну і знову вертаюся гарно до батьків, що дійсно батьки – це є велика сила, яка зараз має вплив на те, що дійсно діти працюють, діти навчаються. Поздравляю вас, батьки, поздравляю учнів і особливо наших викладачів. Марію Андріївну Костюк нагороджую за пропаганду музичного мистецтва, значний внесок у справу виховання і навчання учнівської молоді та з нагоди 40-річчя з дня заснування і дуже спочатку музичної школи. Такою грамотою нагороджується Сатрук Микола Васильович. Так, Оксана Михайлівна. Нагороджується такою грамотою шафран Лариса Володимирівна. Костенко Віолетта Васильівна. Павлів Галина Іванівна. Логвінова Наталія Володимирівна. Степанишин Ігор Михайлович. Качівська Тетяна Юріївна. Безовняк Наталія Богданівна. Степанівна. А також ми передамо Андрію Васильовичу Полійчуку і думаю, що нехай, як кажуть, йому Бог допомагає витримати і до нас з новими силами відновитися і прибути і продовжувати працювати. Дякую всім за концерт. Нам многоє і благоє літа. Хай живе Ізупільська дитяча музична школа. До нових зустрічей!